Дисклеймер. Це відео більш розмовне, тому я думаю, що його краще поставити на фон і просто слухати. А всім іншим приємного перегляду або до побачення. Цей день настав. Я перейшов на Піксель. І сьогодні розкажу, чому я перейшов з айфона, і які в нього позитивні моменти, або негативні. З вами Квадраток, ми починаємо. Отже, передісторія. Першочергово я собі купляв айфон, тому що не було пікселів. Я сам був в афігу, коли зайшов на LX, але не було пікселів 4А взагалі. Я дивився дуже довго. І не знайшов. І це дивився, виходить, за пару днів до мого дня народження, тобто 24 липня. І мені довелося брати 8 айфон на 64 гігабайти. На жаль. І буквально через пару місяців я його розбив. І причому це сталося максимально тупо. В школі він мене впав. Просто на підлогу. Один раз. Чому він так швидко розбився? Я не знаю. У мене коли був Xiaomi Note 8T, Redmi Note 8T, він в мене багато разів падав і навіть не розбивався. У мене єдине, що було там коцки десь на корпусі, але то таке. А отже, чому момент айфона, так це його система. Вона максимально порізана і нею неможливо користуватися. Ну, з точки зору такого користувача Android. Вона дуже закрита, і ти ніяк нормально додатку не поставиш сторонні. А якщо і поставиш, то тобі їх треба буде кожен тиждень перевстановлювати. Apple Moment. І на кінець-то я отримую перші гроші, купляю цю камеру, і починаю заробляти теж тим, що вмію, тобто знімати і перекладати. І так я назбирав собі на оцей от чудовий телефон. Ну, як назбирав? Мені довелося продати, правда, айфон. Позбувся його. І мені пощастило, що я позбувся. Перше, що я помітив, так це Android. Так, Android — це головний плюс, тому що це максимально відкрита система. Телефон ще можна перепрошити в разі чого. Ну, враховуючи те, що він вже конкретно 4А скоро вже все. Перестануть його підтримувати, то це дуже дієва штука. Отже, я перезаписую, тому що я накосячив з балансом білого. Екран. Тут стоїть OLED-матриця, все ще 60 Гц, і ви бачите, як вона блимає. Ну, тут нема DC-дімінгу, на жаль, але мені екран дуже подобається. За виключенням пари моментів. Навіть враховуючи те, що я не бачу того, як блимає екран, навіть не відчуваю цього, мені з ним комфортно. Але я дуже відчуваю, як починають зеленіти кольори на низьких рівнях яскравості. От, буває, сидиш вночі, щось дивишся, і тобі треба збавити яскравість. І екран, коли ти перетинаєш відмітку 50% і йдеш далі вниз, то в тебе просто все зелене. Це дуже жахливо. Я трохи ще підкашлю, ну, буває, і горло ще сушить. І це реально підбільшує, тому що, ну, ти дивишся якийсь контент і розумієш, що воно, блін, взагалі на той колір. Багато хто цього не помічає, ну, враховуючи те, що я займаюся ще й фотографією, і кольорокорекцією відео, то мені це страшно. Але це не та проблема, заради якої треба прям так переживати. Хоча, все-таки користуйтесь телефоном на максимальній яскравості, якщо ви там обробляєте фотки. Це так, рекомендація. Далі, що мені сподобалось, що з'явилося в Pixel'ю після айфона 8-го, це джек 3.5. Ну, тут його не буде видно нормально. Я покажу на такому крупному плані. І мене це багато як рятує, тому що в мене є навушники, які працюють на 3.5, наприклад, оці от. Я, правда, з ними не сильно так тягаюсь, але все-таки іноді. Також, що мені сподобалось, так це сканер. Він і на 8-му айфоні був, але він був спереду і не прям так зручно. Тут ти просто кладеш палець на сканер і все. А так тобі треба тягнутися, блін, великим пальцем. Може комусь, може хтось вже звик до цього, але мені, чесно, зручніше так. І ще такий момент. Чохли, до речі. Цей чохол я купляв з Аліекспресу, тому що в Польщі їх нема. Вони є в Німеччині, в основному в офіційних магазинах
тому що там є всі магазини Гугла. Ну, але там ціни далекі від демократичних, я б так сказав. І там вже немає чохлів на Pixel 4a, на жаль. Тому довелося такий чохол собі замовляти. Це ще такий момент. І плюс до всього скло. Історія. Я йду клеїти скло на цей телефон, тому що, ну, така підстраховка. Хоча б на айфоні вона сильно врятувала. Отже, я йду в якісь сервіси, кілька сервісів обійшов, і мені там постійно заряджало ціну 100 плюс злотих. На курс такий, на гривню, це десь гривень 800-900. Навіть могли поклеїти за 1000, за 1100. Боже. Що я зробив? Я купив на Allegro, на місцевій такий... Коротше, місцевий пром, я так скажу. Захисне скло, поклеїв його, ну, трохи кривувато, але це перше скло, яке я клею, тому я собі таке можу пробачити. І, в принципі, радію. Ну, єдине, що мені не сподобалось в тому, що я криво поклеїв, так це то, що на камері фронталці, коли ти включаєш ілюмінацію, типу підсвітку, в тебе починає світитися один з боків, якщо не помиляюсь, цей. Ну, надто яскраво, мабуть, треба прикритися в цю сторону. Ні. Ні, ще більше прикритися. От. Такий от оріол з'являється. Це трохи підбільшує, але я селфі вночі не роблю, якщо чесно. І це такий момент вже до моїх рук. Що мені теж сподобалось, так це камера. Фронталка, ну, саме звичайно, тут навіть важко щось прощатися. От роблю фотку про вас, без ілюмінації, тому що в нас будуть оріоли. Так, і також основна камера, це головна фішка пікселів. 12 мегапікселів, сенсор, якщо не помиляюсь, IMX363, якщо... Я вічно скажу, не помиляюсь, тому що сенсор... Так, IMX363. Дуже старий сенсор IMX363, сонівський. Але він стоїть в пікселі 6A. І, наприклад, в тестах Марка, ви зараз бачите, піксель зайняв перше місце в сліпому тесті. Ви розумієте, наскільки старий цей сенсор і наскільки Google заморочились з тим, щоб оптимізувати свій софт, працювати з цим сенсором. Вони кілька років його так дооптимізовували, що я просто в афігу, чесно кажу. І цим мене пікселі зачепив. Мені потрібна була класна камера, яка вміє знімати ще й вночі. І, наприклад, ви зараз бачите приклади, як я знімав вночі Гданськ, ну, точніше, Сточню. Я очами трохи менше навіть бачив, ніж на фотці. І ще такий момент USB-C. Мені це теж сподобалось, тому що в мене USB-C кабелів, ну, достатньо. І, наприклад, один з лайтнінгів я взагалі зламав якимось чином. Боже, якимось чином я його зламав. А ще була така проблема з сертифікацією цих самих кабелів, тому що ти підключаєш, наприклад, телефон до кабелю, а не кабель до телефону. Так. І тобі телефон каже, то, що кабель якийсь не сертифікований, щось там, блядь. Він, коротше, починає якусь херню казати про те, що все, тобі треба нормальний кабель купляти, а не якусь там китайську парашу. Це китайська зарядка, яка йшла мені з Pixel. Ну, вона, правда, з ПД, але вона китайська. Телефон не згорів. І не взірвався. Цим все сказано. І, наприклад, ви зараз ще бачите фотки в нормальних умовах, це просто щось. І це один з найкращих, якщо не найкращий, камерафонів. Якщо мова йде про камери, про телефони з одним модулем камери. Тоді так, Pixel тут просто розносить iPhone. А в іншому 4K30 знімає на що? Я відео багато, до речі, на телефон не знімаю.
Мені дуже сподобалась тут стабілізація. Тут вона оптична і вона шикарна. Єдиний момент – це кроп. Але він на айфоні теж є, до речі. Тому не треба тут щось базікати про те, що фу, в тебе є кроп, а на айфоні цього нема. Він є. Він зі стабілізацією є. Ну, тому що тут ще додатково електронна стабілізація йде. Додаток до оптичної. Повертаючись, до речі, до системи, тут стоїть 13-й Android. Все. І 13-й Android досить стабільний і швидкий, на диво. Хоча іноді буває таке, що в Телеграмі, коли ти відкриваєш меню з гіфками, то починає підлагувати. Ну, Дуров досі не оптимізував під це Телеграм. Що я ще хотів сказати на рахунок цього телефону? Отже, такий ще важливий момент. Батарейка 3100 з чимось мАч. Більше, ніж в айфоні точно, але це все ще, ну, відносно мало. Тому що, наприклад, в мене ж був Xiaomi з 4, і він майже весь день тримав. Десь під вечір вже десь було 15%, але я встигав приходити додому і ставити його на зарядку. Тут він, ну, вже десь до години 4, десь на 30%, може 25%, відносно активне використання. І це набагато краще, ніж було в айфоні, тому що в айфоні там взагалі він і півдня не живе, і вже все, здох. І ще й довго заряджається. Отак. А серед мінусів, що мені не сподобалось, ну, я ж кажу, це трохи проблема з екраном. Це причому не тільки в мене. Я дивився на Reddit, я взагалі всюди дивився, хто мені пише. І це не проблема конкретно моєї одиниці, це конкретно проблема в виробництві. До речі, коли я згадав підтримку, я мав на увазі те, що десь вже в середині 23-го року підтримка на Pixel 4a припиняється. Ну, тобто це означає те, що оновлень таких серйозних більше не буде. І, наприклад, 14-й Android тут теж. На жаль. І 14-й Android чомусь буде вже на Pixel 4a 5G, який я міг купити. Там є вже ширик, він трохи більший, і в нього 3800, якщо не помиляюсь, батарейка. Але в мене друг з 4a 5G, і він каже, що 5G версія дуже сильно гріється. Ну, тобто набагато сильніше, ніж оце от. Я думаю, що про все розказав, і я думаю, що вам це відео сподобалось. Навіть якщо не сподобалось, то все одно дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Блін, без різниці, якщо чесно. З вами був Квадратик, всім мирного неба і слава Україні!